Добрий вечір. У прямому етері телеканалу АТR Прайм. Це прямий етер. Тобто ви можете протягом програми зателефонувати і поставити свої запитання моєму гостю. А хто мій гість сьогодні, я скажу трохи пізніше, але ви здогадаєтеся, коли зараз просто подивіться цей короткий промо-ролик. Це не промо-ролик, а це тізер кіно, документального фільму, який буде знято про мого гостя, про мою гостю, добре, і про її батька, її родину. Давайте подивимося. Він не був фанатиком і не був самогубцем. Він дуже любив життя і Україну. У 1988 році він створив Українське товариство «Єдність». Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Це мій тато. Він завжди був життєрадісним. Все подходите, что мы тут были. А ты себя так проведи перед лицом. Не надо. Все? У нас нормально все. Юлю. Вот видишь это. Слышишь, Дим? А ты можешь это слово попробовать разобрать? Ой, у него почерк красивый, но... Ну, непонятно. Да. Все. Открою люк. Открою люк это солнцем да. озарен, я вспомню дом в часи досуга, утру слезу. Це свідчить про те, що він був воїном у душі. І війна – це було його покликання. І як будь-який воїн, він був готовий покласти своє життя за Україну. І він це зробив. Я не был согласен с ним. А сейчас я с ним согласен. На все 200-300%. Я думаю, что что-то должно поменяться. Три, чотири. Дякуємо! А що таке так слабо? Погано погодували, ще раз. 3, 4. Дякуємо! Кругом. Зліва під ідеальну руш. Моя гостя Юлія Микитенко, донька Миколи Микитенка, який самоспалився рік тому, трохи більше, ніж рік тому. Вона сама військова, донедавня просто. І її чоловік теж загинув в 17-му році на війні. У 18-му. Я перепрошую. Дякую, що прийшли. Дякую, що запросили. Насправді це для мене честь тут бути і тим паче на порозі Нового року, тому дуже дякую. І знаєш, можна на ти, якщо Так, можна? звісно. А знаєш, Юлю, історія твого тата, вона дивним чином перекликається з історією кримських татар. Чи ти знаєш про це, ні? Бо в нас є герой національний, його звати Муса Мамут, який в 78-му році, це дуже давно було, коли кримських татар до Криму просто не пускали. Він приїхав з родиною, вони оселилися і їх виганяли з дому просто, гнали. І він на знак протесту, він підпалив себе і пішов в життя, як твій тато. І ми дуже шануємо його. І велике пошану тому тату за все, що він робив. І ми розуміємо, я не знаю, може не всі це розуміють, але є, знаєш, є один поет написав такі стрічки, що людина відрізняється лише почуттям
відчаю від себе самого. Це я перекладаю так вільно на українську мову. Ти зрозуміла повністю, чому твій тато, який прийшов в війну, поранення, і в мирний, ніби мирний час, в мирному місті точно, зробив це. Я бачив твої коментарі рік тому, але, може, ти дізналася щось, зрозуміла щось? Насправді такий вчинок зрозуміти доволі важко. Тобто, логіку я можу його зрозуміти, але осягнути, напевне, ні. І не знаю, чи взагалі є такі люди, які можуть до кінця осягнути цей крок, піти на таку болючу смерть. Але для себе я визначила прийняття більше. Тобто ти прийняла, але повністю не зрозуміла, навіщо? Як ветеранка розумію. Як донька Ти це казала в інтерв'ю. не дуже. Ще ти казала тоді, що це було загальновідомо, він не приховував всього. Він написав навіть пост, я не буду цитувати зараз. Це жах просто все. Навіть згадувати. Я не знаю, я перепрошую, що доводиться такі теми підіймати, але я знаю, що з тобою можна. Я просто така людина, що ти про все спокійно говориш. І ти тоді казала, і він казав, що це на знак протесту проти, а ми тоді ж розуміємо, що відбувалося, так? І багато людей казали, що це пропало, що це зрада, створився цей рух проти капітуляції. Напевно, тато був там, серед тих людей, умовно, серед того кола людей, так? І це був протест проти тодішньої політики Зеленського. А як ти думаєш, твоя особиста думка, ось як би в ту ніч цього не сталося? Зараз, що б твій тато сказав про те, що відбувається? Може бути, він би змінив свою думку, що не так все було. Це болюче сприймалося, це дуже нервово, я сам з себе пам'ятаю. Але він, людина, ветерани. Так. Я б радше виходила з його особистості, бо він був дуже харизматичною людиною і палав за все. І те, що ми говоримо, що у ветеранів є почуття справедливості, то коли йдеться про нього, то там можна спокійно множити ще на 10. Я думаю, зараз він би продовжував ті ж одиночні пікети. Тому що, насправді, можливо, там та ж політика капітуляції на даний час спинилась, тому що був яскравий протест суспільства, соціуму. Але далі продовжуються речі, які для багатьох ветеранів є неприйнятними. І я б сказала, що його вчинок, він був, скажімо, це було сукупністю причин. Звісно, капітуляція стала тригером, тобто політика капітуляції. Але, вочевидь, його ще дуже, не тільки його, насправді, багатьох ветеранів тригерило ставлення До ветеранів. Так, і знецінення ветеранів, і багато підряд, тобто інформаційне поле було дуже сильно заповнене тим, що ветерани агресивні. До речі, і Антоненко вже сидів. Так. Всі три вони сиділи по так званій справі Шеремета, вже рік сиділи. Так, тобто в суспільстві дійсно дуже накалялось ставлення до ветеранів, що там ветеран когось зарізав, когось там проявляв якісь агресивні дії, там домашнє насильство, і ми ж це все бачимо. По-перше, це неправда.
І це ніяк не залежить від того, Абсолютно. ветеран людини чи ні. Це, Абсолютно, це маніпуляція абсолютно. Я Цілковито, зневажаю так. просто людей, які називають себе журналістами, які такі зауваження роблять, там, Так, акцентують на акцент, цьому. так. Це Що це ветеран, да. маніпулятивна дуже річ. Ну, це просто як професійної точки зору. Так, кажу. я цілком згодна з цим. Да. Якщо ветеран щось чинив, обов'язково треба першим капслоком вказати, що він ветеран. Знаєш, це дуже схоже. Це ще, перепрошую за уточнення таке. Це мені нагадали, з чим я завжди боровся, ще коли жив там в Росії. Вони ж писали, коли вбивав когось росіянин, вони писали, вбив там. Коли вбивав хтось не русський, як Так. вони кажуть, вони акцентували це узбек, кавказець. І це мені так просто, я ж як дежавю, як можна так робити? Це ж ненависть чи до нації Так, це ксенофобії, чи фактично до соціальної розпалювання. групи, тим більше соціальної групи, від якої дуже багато залежить для цього ж самого суспільства. Так. Ну це не тільки несправедливість, це підлість насправді. Продовжуй, вибач. Так, це насправді некоректно, дійсно. І коли ти постійно в цьому знаходишся, в інформаційному полі, це от там, що агресія від ЗМІ по відношенню до ветеранів, агресія від звичайного соціуму. Там, я, наприклад, як ветеранка, я не використовую своє УБД в громадському транспорті. Тому що для мене це може перетворитись на якийсь челендж. Було таке, да? Чесно, я навіть не пробувала, тому що в мене є посестри, і, до речі, нещодавно з однією теж така історія сталася, що тепер маршрутки просто проїжджають повз неї. Вони знають її обличчя, що вона по УБД принципово їздить, і вони просто не підбирають її на зупинці. Це, до речі, біля місця, де я живу, в Вишневому. Тобто, і коли ти постійно з цим стикаєшся, воно такими маленькими крапельками точить, і зрештою маємо. Який маршрут це? 716, здається. Я перепрошую, може хтось дивиться зараз чи подивиться цей етер з ветеранів, з активних людей. Ще раз, маршрут? 716 у Вишневому. Може треба перепитати, точніше, всіх водіїв, чому так, а може в мерію звернутися треба. Чому є такі перевізники, які ігнорують, ставляться просто так до наших військових. Можливо, це хтось почує. Перепрошую. Дякую. Я перебив. Ні, Мені це дуже важливо. Ні, насправді, я закінчила свою думку на тому, що багато таких з різних сторін точкові, такі невеличкі, вони ніби дрібниці, да, але сумарно вони дуже впливають на емоційний стан ветерана, і у нього виникає питання, а навіщо? Якщо державна політика перестать стріляти, соціум, ми вас туди не посилали. Тобто, а хто я вбився тоді? Так. Фактично, так. Да. І тут виникає такий внутрішній дисонанс. Ніби воюєш за свою країну, країна каже тобі припини стріляти, соціум каже, ми вас туди не посилали, і ти фактично лишаєшся наодинці. І ще плюс додатково можуть бути проблеми в сім'ї, тому що всім зрозуміло, що ветерани, коли повертаються з зони АТО, з бойових дій, вочевидь, їм потрібна підтримка психологічна. У мене є товариш, може він зараз дивиться, зараз у шпиталі, він Костя Тарасов, позивний Борода. І він, якщо дивишся, привіт, Костя розповідав мені, як у Запоріжжі, де він зараз. Я кажу, а що тобі найбільш дратує в мирному житті, так звано? Він каже, питання, скільки людей ти вбив? Да. Чи ти там стріляв, скільки людей вбив, да. Як ти думаєш, тоді, коли ти давала інтерв'ю рік тому, ти просила, не те, що ти просила, саме просила. Ти сказала, я не вимагаю, я не наполягаю, але я прошу про діалог із президентом Зеленським особисто, і з владою як такою, про її ставлення до ветеранів, про її взаємонепорозуміння і з метою, щоб покращити це взаємопорозуміння. Якась реакція була?
Мене, до речі, це питання у всіх Постійно інтерв'ю. ставлять. Так, Ви- перепрошую, ну, це- ні, це абсолютно маю це нормальне запитати. питання. Ні. Хоча я знаю, що на мою маму виходили, на моїх знайомих виходили з Офісу президента, навіть просили мій номер телефону, але зрештою ніхто не вийшов на зв'язок. Ну, якщо чесно, я буду відвертою. Моя промова, вона фактично була, скажімо так, 50 на 50. Ну, тобто я не очікувала, що буде відповідь, тому що на той момент, та насправді і зараз, Офіс президента доволі, скажімо так, не дуже добре комунікує зі своїми громадянами, тому я не сильно очікувала якоїсь реакції. Це перше. Друге, якщо чесно, я коли просила зустрічі, я не була певна на 100%, що я її хочу. Тому що є таке відчуття, коли у вас з людиною нема про що спілкуватись. Тому що ви живете в різних ціннісних орієнтирах. Але він не просто ж людина. Так. Просто з людиною можна і не спілкуватися. Да. Це ж він виконує дуже важливу роль Так. в державі. Тобто сигналу звідти більше не було? Ну, це, до речі, буває часто, і я теж чую такі речі, що вони щось обговорюють всередині, а потім вирішують цього не робити. Ось, наприклад, було обговорення моєї пропозиції про те, щоб була можливість там з дії перевести 1000 гривень не тільки на книжки, кіно, а й перевести на підтримку армії чи волонтерів. Да? Вони обговорювали, я знаю, що там вони щось там міркували, але зрештою ні. Хоча багато людей, 1000 людей це підтримували. Я просто цю 1000 просто не братиму. Ну, не хочу. Ну, ви знаєте, що є проекти, де можна підтримати книжками армію? Книжками. Так, ну чому? Хоча б... Читаючи військо. До речі, щоб не забути про кіно. Перепрошую, ми трохи перестрибуємо, але я так насправді люблю. Це жива розмова, да, це не... Ось кіно, тізер якого ми бачили. Це твої друзі. Що це буде знімають? Чи знайомі, чи хто? Хто вони, навіщо вони це роблять? І зараз я скажу сам, що триває збір коштів. І вже майже половина чи більше половини зібрали. Да? Але якщо ви просто зайдете на сторінку Юлії Микитенко, ви побачите багато постів, її особистий пост, де є посилання на Big Idea чи Big Idea сайт. Там можна зайти і підтримати коштом просто цю ідею. А зараз про цю ідею, про фільм сама Юлія розкаже. Якщо чесно, це не було з самого початку, це не було ідеєю фільму. З самого початку це було, власне, звернення до президента з вимогою, з проханням поспілкуватись зі мною, як з ветеранкою, і трошки зрозуміти, що ветеранам потрібна трошки більша увага і повага. Я б не сказала увага, а саме трошки більше поваги. Потім я познайомилась з Андрієм Литвиненком. Він, власне, режисер. Вони знімали мою промову на Майдані. Якось так логічно вийшло, що вони запропонували зняти не лише цю промову для поширення, а весь фільм. Це промова, яка в ролику була? Так. І, чесно, мені було важко погоджуватись на це. Тому що, відверто сказати, я після цієї події місяць, я взагалі не пам'ятаю, що відбувалося зі мною. Ти так трималася, як така сильна? Ну, ці інтерв'ю, брифінги, це справді єдине, що мене тримало докупи. Але я не пам'ятаю, що там відбувалось. Місяць мого життя просто випало. Так само, як і загибелю чоловіка. І насправді ця ідея мене зачепила в тому плані, що є проект, над яким треба працювати. Робота завжди витягає з поганих думок. І плюс цей фільм – це момент пропрацювання
цього травматичного досвіду. Не тільки для мене, насправді. Ми з командою сподіваємось, що цей фільм стане певним пропрацюванням травматичного досвіду для багатьох ветеранів. Тому що там насправді йдеться не лише про мене чи про мого батька. Це про нашу історію, про те, які шляхи боротьби ми обираємо. Тому що насправді немає правильних чи неправильних шляхів боротьби. У нас є якась ідея, це незалежна Україна. І ми за цю ідею боремось. В різний спосіб. В різні способи, так. Тобто ідея проста, або ти борешся, або ні. Так. Знаєш, як то Черчилль, здається, казав, що мир – це дуже просто. Так. Це просто здатися, і за 2 години буде мир. Так. Продовжуй. Так. Тобто, або ми боремось, або здаємось. І, власне, цей фільм покликаний показати 2 шляхи боротьби. Тема, ми з Оксаною, яка є виконавча продюсерка, ми з Оксаною Іванців, вона більше думала, як подати цю тему, тому що тема, насправді, самогубств, в принципі, табуйована в нашому суспільстві. І з одного боку. З іншого боку, ми не хотіли, щоб створювати такий ореол геройства, щоб не закликати інших цього робити. Тому що, вочевидь, це, не є правильним. Натомість ми вирішили це показати без якихось оцінок, правильно, неправильно, але от є 2 шляхи. Один шлях, як ви правильно згадали, є у багатьох націях такі герої, які йшли на такий відчайдушний крок, тому що не бачили інших шляхів. І є інший шлях, є шлях перманентної боротьби, повсякденної. Він важчий, він довший, але він можливий. До речі, я згадав, що, як це не дивно, наприклад, в Чехії, Чехословаччині, тоді ще, 16, здається, чи 20 студентів, не одночасно, а протягом декількох років на знак протесту проти подій 68-го року підпалювали себе, здається, на одному тому самому місці в Празі. Тобто це, я взагалі, чесно кажучи, не думаю, що до цього можна закликати когось. Це насправді страшне рішення. І це не самогубство, насправді, не самогубство. Це насправді найсильніший акт протесту. І ці студенти, вони досі їх знають прізвища, і вони герої. Ми пам'ятаємо нашого героя Мсумаму. І потім ще люди вливали бензином. Було різне. Коли нас з землі заганяли, там вже після того, як Радянський Союз закінчився. Але чомусь мені здається, що твій батько не став героєм в очах суспільства. Може бути, це час потрібен, може щось ще. Чому? І як нам це виправити? Бо це нечесно. Перше, що я думаю, що ця тема не афішувалась. Навпаки, приховувалася, так? Так. Тобто, ніби вперше, власне, на прощанні на Майдані, я, чесно кажучи, думала, що буде більше людей. Можливо, погода повпливала, бо тоді був такий дощ неприємний. Але насправді прийшли друзі наші і мої побратими. Ось більше, із таких знайомих мені облич, більшість людей були мені знайомі. І там було дуже небагато каналів. З таких, скажімо, топових, таких ми не будемо називати їх, але розуміємо, про які не було жодного. І перша новина, яка з'явилась, що невідомий чоловік з невідомих причин. Потім з'явилась новина, що там ветеран через кохання. І оця все. Я чесно, я навіть в перші оці 3 доби, що він вчинив, потім він же ж лежав в лікарні ще певний час. Його ввели в кому, напевно, бо дуже великий біль. Так, його ввели в кому, і він навіть в швидкій допомозі, він прийшов до тями. Насправді його зловили студенти. Тобто вони його, не студенти, там на Майдані була молодь. Він просто підійшов до стели, швидко облив себе бензином. Мені просто показали кадри
спостережень. Дуже швидко це зробив. От мене інколи питали на інтерв'ю, чи був він в стані там алкогольного сп'яніння, в стані наркотичного сп'яніння. Ну, от я офіційно заявляю, що після розтину зробили аналізи, тому що насправді мені теж треба було дізнатися відповідь на це питання. Ні, він був абсолютно чистий. І це було зроблено дуже швидко. Рюкзак з документами і особистими речима поклав поруч, дістав звідти, здається, 2-літрову каністру, швидко відійшов від рюкзака, швидко себе облив і підпалив. Тобто це реально було справою 3 секунд. Неподалік були молодь. До речі, потім в Телеграмі ці відео там хтось з дівчат знімав на камеру. З'явились потім ці кадри. І вони його ногами заштовхали в фонтан засновників. Потушили, викликали швидку. В швидкій він отямився і спитав, навіщо мене потушили. Потім його, ну і відповідно ж кричав і на автоматі назвав номер телефону своєї матері, яка вже на той момент була мертва. І довезли до лікарні і ввели в кому. Як ти думаєш, на комусь є гріх за цю смерть? Може, на я не знаю, як тут можна відповісти. Вибач. Якщо чесно, я не схильна когось звинувачувати. Ну, я вважаю, що кожен сам несе відповідальність за свої рішення. Це було його рішення, його потрібно поважати. Когось звинувачувати в цьому я не буду. Навіть ні там президента, як це можна було б подумати, ні навіть суспільство. Єдине, яке я право за собою залишаю, це все-таки працювати над змінами, які б сприяли покращенню авторитету і поваги до ветеранів. Ну і точково допомагати ветеранам. Ну і через кіно в тому числі. Через кіно в тому числі, так. Уточніше запитання зараз поставлю. Як ти думаєш, його смерть вплинула на щось? Зрештою, може, з сумою інших подій якихось разом? Ми, на жаль, не можемо знати все, що відбувається в світі, але на твою думку, я вважаю, що такі події в такому глобальному сенсі, вони ніколи не проходять безслідно. Тому що, як на мене, існує певний там світовий баланс, за яким йдуть всі події, і все має в цьому світі причинно-наслідковий зв'язок. І мені приємно було б думати, що, наприклад, ті зрушення, які ми зараз бачимо, все-таки вони є. Це, наприклад, призначення того ж Залужного начальником Генерального штабу і подальші... Ви знаєте особисто? Ні, на жаль, не знаю. Але дуже його поважаю. Принаймні, з тих результатів його роботи, які я бачу, і на фронті, і внутрішня політика Генерального штабу, як вони зараз... Ставлення інше, да, зараз, до війська? Абсолютно, так. І ви це бачите? Так. Внутрішньо, принаймні. Да, я це бачу активізацію напрямків діяльності якщо там, скажімо, рік тому ми там пробували просувати якісь ідеї з там людьми, з якими я працюю, це взагалі наштовхувалось на німоту повну з боку системи, то зараз ми бачимо активну співпрацю з цією системою. Тому я б хотіла вірити, не знаю, чи це так, але я б хотіла вірити, що все-таки його загибель, вона до цього дотична, до цих змін. Я погоджуюся. Я думаю, що ніщо просто так не буває. Це, як, знаєш, сказати, що а що вони там воювали, це УПА, так? Їх же всіх вбили. Їх нікого немає, там залишилося декілька людей. І вони воювали в тилу там величезної імперії. Так. Без жодних шансів просто. Але, зрештою, виявилося, що все це було не дарма.
І твій батько в першу чергу воїн. Це тут воїн в такому сенсі, ну, метафізичному, не тільки в фізичному сенсі, але в метафізичному сенсі. Я розумію, що ти не хочеш звинувачувати суспільство. Ну, це ніби, що це таке суспільство? Типу, да. Як атмосфера звинувачує. Але ця атмосфера теж, ну, я свою думку дозволю навести, що я думаю, що ось в цьому винні ті журналісти, які не загальнонаціональних каналів, які не прийшли на прощання з твоїм батьком. Це вчинок. Бездіяльність – це вчинок. Так. І мовчання – це вчинок. Я завжди вважаю, що мовчання може в деяких ситуаціях ще гірший вчинок. Так, це правда. І я, от, на відміну від тебе, я не вибачаю цих своїх так званих колег, ну просто не вибачаю. І я розумію, що вони не хотіли сваритися з офісом, там ні з офісом, що там тоді було, я не знаю, там з ким, з владою. Про всяк випадок, знаєш, ось буває таке, редактори, про всяк випадок не треба. Как бы чего. Ну, как бы чего не вышло, да. Это Салтыков-Щедрин, здається, російський письменник. Я таке запитання поставлю. Що не так із суспільством, увагу якого можна відволікти від будь-чого, навіть не голою тітькою, я перепрошую, навіть половиною, не, третиною голої тітки. Що з ними не так, на твою думку? Я думаю, у нас дуже сильно підвищився больовий поріг. Да, правильно, коли біль не відчувається. От, мені здається, що це дуже сильно пов'язано. Тому що все-таки 8-й рік війна, і ми вже так до загиблих ставимося як до статистики, і ніби та й війна, там, гинуть люди та й гинуть. І, відповідно, такі події, вони насправді на суспільство впливають, мені так здається, що впливають таким чином, що ми просто втрачаємо ту емпатію. Тому що якщо постійно емпатично сприймати все, що відбувається довкола, а відбувається дуже багато, то просто зрештою можна з'їхати з глузду. Але це не виправдовує таку поведінку суспільства, але коли пояснює. Ось тільки і все. Війна, окупація, Крим, Донбас, військові, армія, там, допомога армії. Ні. Кіно тільки. Все. В найкращому випадку книги. В кращому, так. Да. І, якщо чесно, я просто зараз про це думав, я хочу в тебе перепросити і в твого тата за українську журналістику, насправді. Бо я вважаю, телевізійну в тому числі, бо я вважаю, що ця неемпатичність, про яку ти кажеш, суспільство, вона штучна. Можливо, так. Да. Я просто, знаєш, ще це було за Порошенка в 18-му році, влітку, здається, це до виборів ще було 2 роки, що ніхто не знав, там буде Зеленський, чи Юля, чи Порошенко залишиться президентом. Але за статистикою на загальнонаціональних телеканалах теми війни, Криму, Донбасу, ветеранів висвітлюються протягом 1,5% загального часу. Це дуже мало. Це не просто мало. Це, як ти, от мені дуже подобаються люди, які мають це словосполучення причинно-наслідковий зв'язок. І тоді, коли і така була політика, государство на цьому не наполягало, не закликало, не примушувало, зрештою, воно може примусити, навіть приватні канали. Якщо наш канал просто цілодобово розповідає про окупацію, війну, і міжнародну політику стосовно цього, і внутрішню, стосовно цього, так? То на інших каналах там у нас немає жодної розважальної програми, в нас немає нічого. В нас війна і окупація постійно, нон-стоп. І коли така створюється атмосфера, ось це результат. І це геть не дивно. І тому, коли Порошенко програв ці вибори, коли він сказав «армія, мова, віра», а люди такі, та ладно, яка армія, та що там, яка війна?
Вони ж про неї забули. І це була теж провина влади, яка хоче, завжди чомусь хоче. Я не знаю, чи погодишся, я закінчую свою промову, що це моя думка така, я хочу твою думку. Ти людина з іншого покоління, там, з іншим досвідом життєвим. Що коли ти хочеш штучно занурити суспільство в стан миру, благоустрію, штучно, я підкреслюю, це не про те, що там постійно про війну, але штучно мало. Так? Так. Результатом стало те, що ті відсотки, які Порошенко отримав, бо суспільство припинило відчувати реальність просто, як вона є. Да? І зараз ми спостерігаємо про те, про що ти зараз кажеш, лише завдяки Путіну, я перепрошую слово «завдяки», повернення суспільства до реальності. 60% за НАТО, тощо, да? В мирний час, які 60%? Ми всіх любимо. Да. Ми добрі люди, українці, ми нікого не чіпаємо, ні з ким не воюємо. Є ж така риса. Звісно, да. Добра. Да, це стосується і української мови, і української ідентичності. Принципів, скажімо. Так, да, як ви сказали, дійсно завдяки, хоч і не дуже добре використовувати таке слово по відношенню, але да, це дійсно так. На жаль. Завелика ціна просто цього. Що тебе хвилює останнім часом? Особисто тебе? Ти вже цивільна. Так. Розкажи, чим ти працювала в ліцеї військовому Богуна. Там ти, ми бачили в кіно, там будували дисципліну. Здається, там був жіночий якийсь взвод. Так, він там зараз не один, але я керувала першим взводом. Перший випуск твій? Так. Угу. Чому пішла з армії? Тим більше, що головнокомандуючий зараз влаштовує тебе. Чим займаєшся? Що плануєш робити? Якщо чесно, то головнокомандувач це вже після того, як я пішла з армії. А ти захотіла повернутися в той час, коли дізнався? Чесно кажучи, в мене, думка в мене майнула така, що... Це ж, нарешті, ти ж можеш повернутися? Звання старший лейтенант? Так, у мене звання є, Тобто ти приходиш і кажеш, хочу, приходжу в військкомат, і мене забирають, забирають. Погане слово, тобто, іду назад в армію. Чому звільнили з армії? Можна не про це навіть. Просто про себе. Що зараз робиш? Які мрії, які плани? Знаєш, таке найпоганіше журналістське питання. Какові ваші творчі плани? Але я всю банальність сьогодні використовую, яку можу. Какові ваші творчі плани? Турбує. Якщо чесно, я зараз в такому дійсно вільному творчому польоті, і мені це дуже подобається. Я прийшла з такої структури, де все чітко регламентовано, де там є свої обов'язки, там права не завжди є, але нічого страшного. Але зараз мені дуже комфортно з тим, що я маю. Зараз я працюю з цікавими проектами, які, власне, спрямовані на реінтеграцію ветеранів. Перший проект – це Ветераніус, IT-курси для ветеранів. Їх проводить діаспора, фінансує РФ. IT-курси? Круто. Це канадська якась діаспора? Ні. США. Да. Дуже круті курси, дуже хороші відгуки про них. Другий проект – це зараз, він такий короткостроковий, але він мені дуже зайшов. Будемо проводити набір, зараз проводимо набір на те, щоб навчити ветеранів правильно писати резюме і правильно себе позиціонувати в цивільному світі, на ринку праці. Тому що я теж, прийшла, звільнила із армії, в мене взагалі не було жодних планів, бо зазвичай там офіцери перед тим, як звільнятися, вони там собі якісь гніздечка там підшуковують, щось там пишуть. А я ні, я так наобум. Ти пішла в повітря просто. Да. Я пішла в повітря, і як не дивно, робота сама мене знайшла. І це насправді було дуже приємно. Я там особливо, я навіть резюме своє не писала, але зіштовхнулася з тим, що це страшенно важко зробити. Тому цей курс, який ми зараз будемо робити, теж дуже важливий для мене. Це грантові програми, так? Так. Це грантові програми. До речі, здається, західні. Чи наші? Ні, західні, да. IREX, да. І третій проект – це Інститут гендерних програм. Він більше про дослідження.
Перше дослідження стосувалось жінок на війні, коли вони не мали офіційного статусу, тобто коли вони займали бойові посади, а по факту були там кухарками записані, швіями там і таке інше. Да. До 16-го року таке було. Це якийсь апартеїд просто якийсь. Так, ну тобто дійсно це нонсенс насправді. Зараз що- це виправлено це. Да, в 16-му році саме завдяки цьому проекту, ну від Інституту гендерних програм, були внесені зміни до законопроекту і розширені посади для жінок. І власне завдяки цим змінам я змогла стати командиром розвідувального батальйону. Жінок багато. Це дуже круто. Вони дуже поважні люди в армії. Вони активні. Мені це Так, просто, тобто, чоловік може піти просто так туди, так? Ну, разом з другом, чи там, так, це сприймається як норма. але якщо жінка йде, то вона точно, навіщо вона туди йде, правда? Ну, багато хто вважає, що жінки туди йдуть, щоб собі чоловіка знайти. Ну, це теж нормальна мета, знайти чоловіка серед нормальних людей. А що вона має до бару йти, чи куди? Ну, да. Знаєш, це те, чим ти займаєшся, в Америці має назву третій сектор. Знаєш? Да. Ні. Перший сектор – це приватне. Угу. Ну, промисловість неважливо, що приватний сектор. Другий сектор, чи, напевно, перший сектор, ну, в Америці так? перший приватний, звісно. Ага, да. Другий сектор, він менше, це державний сектор. Угу. І третій, це майже третина вже в Америці було. Це я дивився якусь статистику декілька років, багато вже років тому. Майже третина підприємств, ну ніби підприємств, це не бізнес. Да. Це третій сектор, на який збирають багато грошей. Ось так, як на ваш фільм. Тільки там це все, ну, в Сполучених Штатах там просто це все давно. Є, до речі, ветеранські програми. І в більших масштабах. Там люди звиклі. Да. Ми ж пострадянські люди, а вони звиклі допомагати, волонтерити. Це зараз у нас це теж так само є, це розвивається. І якщо ти цим займаєшся, це дуже круто. Це просто твоє абсолютно. І продовжуй. І якщо якась потрібна допомога з мого особистого з боку ОТР, завжди звертайся, просто не соромся. Добре? Дякую. Бо це все на правду працює, насправді. Ну, до речі, про оцей третій сектор в США. Я там була в 19-му році в Нью-Йорку і Вашингтоні. Ми там, власне, презентували цей фільм «Невидимий батальйон» з проектом «Ветеранська дипломатія». Ми його там презентували від NDI, National Democracy Це Institute. демократична партія підрозділ. Так. І мали там зустрічі з великою кількістю NGO. І мене дуже здивувало, наскільки вони вузькопрофільні. Тобто там є величезна організація, яка займається суто загиблими. А в нас же треба, одні і ті ж самі люди займаються купою проблем. Це просто, знаєш, це сформується. Це зараз такий стан. Бо там так давно це ще ти знаєш, з громадянської війни, ще з тієї війни за незалежність, яка там 200 років тому була, тому там все звужувалося, специфікація, да, цих, і я, до речі, цих, я думаю, організацій, які, ну, загиблими займаються, їх там сотні просто, я думаю, десятки точно. Да? Це по штатах, це федеральних, це інших, різних. Я дуже ціную таку роботу, правда, і тобі, твоїм друзям, я задоволений допоможу у цьому, якщо така потреба буде. І ще я хочу запитати про останній такий, ну, дуже ганебну ситуацію, просто ганебну. І на мене там накинулося, і на когось там накинулося. Просто за те, що я сказав, що, слухайте, ну образно, да, там, конкретно питання просте. А чому брати на військовий облік жінок – це погано? Ну, просто в Ізраїлі всі так. Руки геть від українок. Значить, повертайся в Росію. Ти поганий татарин, ну, все. Ну, я розумію, що це тролі переважно, але я не віддаляв там десь 20 таких. Ну, я звиклий до цього, я просто сміюся, я розумію, що це. Але я ж бачив і реальні люди. На Фейсбуці питали, навіщо це? Так. А чомусь моя сестра, яка в Ізраїлі лікар, вона не питає, навіщо? Вона знає, що це просто як дихати. Ну, а що тут такого? Це як мати... А чому? Налоговий код ти маєш нічого, а код в військкоматі – це все. Кінець. Ну, це насправді ганьба, і це дає насправді поганий сигнал росіянам.
Да. І це ознака слабкості Да. суспільства. Оця а вони петиція, Да. це просто це дно. реально це така ганьба. Просто в мене полмфейс. Тим паче, що дівчата з жіночого ветеранського руху, не знаю наскільки це відповідає дійсності, але по тому прізвищу, ім'ю, по батькові, що хто зареєстрував петицію, виявили, що то можливо якась офіцерка з якогось військкомату. Тобто, знаєш, це не важливо хто. Важливо, що багато людей реально існуючих. Причому так, за пару днів вона підписалось. набрала просто Більше. шалену кількість підписників, і це 40 тисяч, здається, там щось таке. Так. Ну це, до речі, теж це оця програш держави інформаційно. Я певен на 100%, що 9 з 10 тих, хто це поширює, навіть не знають, це що- росіяни. Це росіяни. росіяни, Вони ви беруть знаєте. такі кейси, Да. вони їх промутують, як там правильно сказати українською, так? І вони на всіх слабкостях українського суспільства не грають. А що ти сама про це думаєш? Я абсолютно позитивно до цього ставлюсь. І, власне, я і пост про це писала, і навіть писала, що треба робити жінкам. Що треба? Ну скажи, будь ласка, поясни людям, таким цивільним. Да, окей. Перше, це довіряти офіційним джерелам. Ну, як не довіряти, а хоча б їх читати. А не істерики. А не істерики розводити на голому місці. Я розумію, що там державний апарат не завжди гарно комунікує з людьми, це факт. Але менше з тим, інформація була, і, власне, Залужний теж про це писав, про цей військовий облік, дуже інформативно. Але ні, треба розвести хайп, що ой, беременні жінки стоять в очереді в військкоматі. До речі, Луб'янець, здається, цей депутат, я в нього бачила цей пост про те, що, боже мой, беременні жінки будуть стояти в очереді в воєнкоматі на морозі. Ну це так, це просто смішно. До речі, це може реформувати військкомати, бо там дійсно погано влаштована система прийому, черг. А якщо будуть жінки, вони вимушені будуть приміщення виділяти. Там не те, що приміщення, окремо людину треба на це виділяти. Тому що реально в військкоматах там обліком оцих от всіх людей зазвичай займається цивільна баба. Там взагалі радянська атмосфера. Да. Ось просто там тільки портрет Бандери чи Тараса Шевченка над воєнкомом, він свідчить про те, що це Україна. А так, знаєш, там просто про військкомат, в який я радянський заходив. Я ж пам'ятаю, я коли на облік ставав, це просто, боже мой. Ні, там зараз повісили ці банери з присягою, з державним гімном, там з керівним складом, все. Ні, я прошу про те, що така сама черга, такі самі хлопці з вухами такими, як я там колись там був, да? Ну, тобто це цілком нормально. Так. Бо якщо, моя думка така, коли суспільство дає відповідь, що ми готові, ця жінка, вона може бути ким завгодно, вона взагалі в тилу може. І скоріше за все так і буде. Так і буде, звісно ж, ніхто жінку лише добровільно направить на фронт. Як ти ось розвідницею була, ти ж сама, ніхто ж не проводить. А ти ж була там кухарем, напевно, ти казала, так? Діловодом я спочатку була, да, тому що сказали, що в тебе ж є вища освіта, куди тобі, нащо тобі туди йти, будь ласка, сідай, займайся папірцями. Да, власне, навіщо взагалі військовий облік? Це, статистика для розуміння, щоб держава розуміла свої оборонні спроможності. На кого вона може розраховувати у час війни. Все. Да. Тобто ніхто не каже, що завтра там відправлять, я не знаю, в Старичі чи в Гуєву в учебку, післязавтра дадуть автомати і відправлять в окопи. Я не знаю, звідки в людей таке упередження до військового обліку. Знаєш, це проява неповаги до своєї держави, насправді. Да. Неготовність щось для неї зробити. А ще інфантилізм такий, знаєш, дуже неготовність брати відповідальність на себе. Я, до речі, думаю, що багато людей, які зараз не сприймають війну як таку, коли, грубо кажучи, я кажу, знаєш, коли там ось одна там знайома там в компанії сиділа, ми вже не спілкуємося, нормальні люди всі, вона каже, а навіщо цей парад нужен? Вони ж шум такий, танки, дороги псують. Затори, я, звісно, цю розмову припинив, але я думаю, що коли прийде час, якщо прийде час, ми не хочемо цього, але коли, вибач, бомба літить, тут вибору вже немає. І тут або ти захищаєшся, або ти береш своїх діточок, кажеш, ось, беріть. Це ваше це не моє, я не хочу їх захищати. Будь-яка мати, будь-який тато буде захищати. Це просто дитячий стан суспільства. Да, інфантильність, це правда. А чому ти така доросла? Мені 26. Ментально доросла. Ти пішла на фронт, скільки було років?
Я в 16-му році пішла на фронт, я 95-го року народження, відповідно, мені там було скільки? 21? Так, 21 рік мені був. Ну, багато хто в такому віці ще самостійно не може, ну, я навіть не знаю, що. А ти таке рішення вклала. Що в тобі відбулося, що ти сказала собі, я маю це робити? В мені відбулася Могилянка. Це що, військовий коледж чи що? Ні, просто Могилянка мені допомогла дуже сильно з самоідентифікацією. З Могилянкою я перейшла на з української, не з військової, з українською ідентифікацією. Так, з українською ідентифікацією, так. Бо, чесно скажу, до вступу до 17 років я була така дуже русскоговоряща, корінна київлянка. Да, я знаю, що в це важко повірити, але це так. Але щось мене штовхнуло піти саме в Могилянку, при тому, що я туди на бюджет не проходила, бо там був просто шалений набір, насправді. А там вже небагато студентів, взагалі не. Так, там небагато, да, і набір, відповідно, бюджетний маленький, і бали, відповідно, треба там 200 мати, щоб туди пройти. Але я захотіла, мама мене підтримала, і вступила в Могилянку і вирішила, так, ну як це, бути могилянцем і говорити російською мовою? Це якийсь дисонанс, так не має бути. Такий заклад з такою історією. Трошки перейшла на почала спілкуватися українською, да. Потім, відповідно, філологія дала своє, тобто це і вивчення мови, вивчення історії більш глибоке, і літератури, що це вже там не якась там селянська, да, оце от Нечуй Левицький зі своїми волами, і оцей весь романтизм невдалий український. Почала вивчати більше літератури, дійсно вартісної, і зрозуміла, що, та українці круті. Тобто книги рулять. Книги рулять. Однозначно, книги, освіта рулять. Тому я завжди виступаю за те, щоб, повертаючись до теми ветеранів, давати їм освіту і давати можливості, а не просто гроші. Останнє запитання. Мені вже кажуть, що ми перебрали час. Ой. Але я не шкодую про це жодним чином. Про що ти мрієш? Просто і все. Буде пафосно сказати, да, про звільнення, як хочеш, так. Про звільнення Донецької, Луганської і Криму. Я сподіваюся, що я застану цей момент і все-таки мрію, щоб наше суспільство трошки подорослішало. Хоча б трошки, там, скажімо, з дитинства перейшло в юність. З 5 до 15. Так, щось трошки виросло. Було б добре, якби це не було великою ціною. Так. Дякую тобі дуже. Дякую твоїй родині. Вічна пам'ять твоїм рідним, загиблим. А тобі щастя. Дякую дуже. Дякую за розмову. Дякую. Дякую вам, що дивилися. Я у цьому уроці з вами прощаюся. Бажаю всім глядачам телеканалу АТR здоров'я, щастя. Я знаю, що ви живете в різних країнах. Ви живете в окупованому Криму, в окупованих частинах наших областей двох. В різних країнах ви підтримуєте АТР, ви підтримуєте волонтерів, ветеранів. За це я вам дуже вдячний. І ще раз повторюю, і завжди буду повторювати, як той божевільний римський сенатор, що російський рейх буде зруйновано. Обов'язково. Ми просто маємо докладати до цього кожен стільки зусиль, скільки він може. Перемогти дуже просто. Це просто нужно робити все разом. І не проявляти свою слабкість ніколи. Щастя вам, щасливого Нового року.